Лайв-студія на сьомому телеканалі продовжується. Для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Не пізніше 1 березня 2022 року органи місцевої влади зобов'язані оголосити та провести конкурси з призначення управителя у всіх багатоквартирних будинках на території України. Про це йдеться саме про ті будинки, в яких не створено ОСББ. Як створити його та зробити капремонт будинку разом з мерією? В ефірі далі з моїми гостями в студії Ольга Нагуш, заступниця голови правління Асоціації «Одеська житлова спілка» і Станіслав Драган, президент Асоціації інноваційного розвитку домогосподарств. Я вітаю вас. І дякую, що ви тут. І одразу до цього обов'язкового створення давайте трохи заспокоїмо. Зараз ця інформація є в законопроєкті, який зараз на другому читанні. Тобто це не прийнятий закон, це так обов'язково, наполовину обов'язково, так, фактично. Станіславе, поясніть. Ну, дивіться, з мого боку, як з юриста і з голови асоціації, можу сказати, що, по-перше, створювати ОСББ потрібно в будь-якому випадку при цьому, чи буде це прийнятий закон, чи не будете прийняти це додатковий закон. Але додатково ще потрібно розуміти, що взагалі-то система ЖКС, яка існує на сьогодні, вона повністю себе вичерпала, вона не надає ті послуги, які мали би отримувати мешканці, і тому та система, за якою вони працюють, вона не працює. Назвати їх управителями, назвати їх управляючими компаніями, назвати їх якимось іншим там чином, ну, а суть з цього питання не змінюється. Ми це бачимо вочевидь, кожен, як співмешканець будинку, це бачить. По-друге, про те, що чи боятися того, що буде прийнятий цей законопроект, ну, в ньому, звичайно, нічого страшного немає. Він просто підкреслює додатково ще те питання, що хтось повинен управляти будинком, хтось має нести відповідальність за нормальну експлуатацію вашого будинку. Бажано той, хто готовий взяти цю відповідальність. Звичайно. І ще, коли проводилися перші конкурси в 2015 році, там ще декілька разів її проводили, і питання було саме в більшості випадків зазначено в тому, що чому за мешканців будинку приймає рішення хтось в особі там Одеської міської ради, яка передаручила це там райадміністраціям, районні адміністрації проводили ці конкурси. Більш того, в конкурс не подавалися теж ФОПи, які могли би обслуговувати ці будинки, які отримали сертифікацію в подальшому і таке інше. Але просто ділянки, які надавалися за цими конкурсами, вони були дуже великі, і чомусь вони повністю співпадали з тими ділянками, які знаходяться у ЖКСів. Тому було зрозуміло, що просто це теж саме ЖКС остаються, але вони перейменуються під інших і зміни будуть у них в статутах. Але фактично нічого не змінилося з тих пір. Той конкурс, який має бути призначений з боку виконавчого органу місцевої ради, він за тим ж самим принципом має відбуватись. Питань в законі щодо поділення на лоти теж не зазначено. Тобто лоти можуть бути від одного будинку до 5000 будинків, наприклад. І, звичайно, що чим більше лот, тим менше може дозволити собі там будь-який там управитель взяти ці будинки. Тому що, якщо управитель тільки починає свою діяльність як управитель, йому важко буде взяти там більше, ніж там два будинки, наприклад, зразу. А ще питання, яке піднімається в цьому законі, і чому було питання до попередніх конкурсів, зазначено, що має бути якийсь штат співробітників. Навіщо взагалі штат співробітників, якщо зараз ринок розвивається настільки великими темпами, що ми можемо спокійно наймати підрядників на ті ж самі роботи і будемо, звичайно, економити. І більш того, я вам скажу, за тим принципом, який зараз відбувається, з тими податками, які зараз нехтують повністю нашими можливостями, не зручно взагалі-то брати собі штатних працівників. Зручніше працювати з іншими ФОПами, які можуть надавати послуги з електрики, з обслуговування мереж, з будь-якої там інше, прибирання і таке інше. Тому що, по-перше, ми знімаємо з себе тягар того, що якщо людина заболіє, там захворіє або щось відбудеться, це не буде питання до мешканців будинку, де взяти гроші на те, щоб сплатити йому там лічильні, ну, додаткове якесь лікування або щось інше. А по-друге, якщо підрядник не буде виконувати достойно ту роботу, яку ми йому надаємо, ми зможемо дуже просто змінити. І тому взагалі в мене питання, чому так ОСББ не продовжують такими великими темпами створюватися, тому що, ну, все, що можна, для них вже створено. Давайте робити більше ОСББ, і ми зможемо управляти власними будинками нормально з тим питанням, як ми це хочемо, щоб воно виглядало. Чому корисно і треба зробити ОСББ?
А головне – знайти ту людину, яка візьме відповідальність. Ви знаєте, справа в тому, що ось я погоджуюсь із Станіславом, що найперше, що має зацікавити співвласника, це ставлення свідоме. Ось має прокинутися ця свідомість саме до того, що це твоя власність. Mm-hmm. В нас сьогодні більшість мешканців, маючи у приватній власності квартири, вони жодної іншої власності, жодних інших таких матеріальних активів вони не мають. І люди не хтять думати, да? Не хтять ось це саме міняти свою свідомість, усвідомлюючи те, що це єдиний твій актив. Це те, чим ти маєш розпорядитися, і ти маєш розпорядитися цим якнайкраще. Тому першими, звичайно, мають взяти на себе відповідальність співвласники. Ми, до речі, якщо вже говорити про відповідальність, ми про це так само говоримо і у програмі співфінансування капітальних ремонтів. І коли ми перестанемо сподіватися на владу, коли ми перестанемо спочатку брати від влади, а потім цю ж владу поносити, так? Коли ми приймемо цю відповідальність і свідомість, от тоді ми зрозуміємо, що інакше, ніж керувати самим, так, можна залучати управителя, так? Можна організовувати правильно процес управління, але ось ця відповідальність, вона має бути саме сприйнята співвласниками. Наше радянське минуле, так, ось цей патерналізм від держави, коли ми всі звикли, що держава має дати, і кожного разу вона дає не те, і не стільки, і не в тому обсязі, і не, це психіка, так, наша, це наша свідомість, це наш менталітет. Колись його треба нам починати змінювати. Так, давайте про співфінансування, бо це важливо і можливо якраз тим створеним ОСББ зробити краще життя в своєму будинку за рахунок мерії. Це сьогодні можливо. Наскільки можливо це зробити за рахунок одеської мерії? Наскільки вона готова сьогодні допомагати співвласникам? Олі. Ви знаєте, перш чим дійти безпосередньо до відповіді на ваше питання, я хотіла б наголосити ось на чому. Тут має бути баланс. Баланс інтересів і баланс фінансової спроможності. Тому що, дивіться, ми всі добре знаємо, що сьогодні законодавство покладає на співвласників повністю тягар утримання майна. Повністю. І йдеться тут і про утримання, і про ремонти поточні, і про капітальні ремонти, і про переобладнання, переоснащення. Чітко нам сказано у всім добре відомому законі про особливості здійснення права власності, що це обов'язок співвласників. Підемо, якщо вище, там Цивільний кодекс, Конституція, всі вони говорять нам одне і те саме. Власність зобов'язує. Але справа в тому, що сьогодні через економічні реалії, в яких ми перебуваємо, не можуть співвласники виконати ремонти необхідні в тих обсягах, в яких вони зараз потребуються. Більше того, ми розуміємо, що десятиліттями капітальний ремонт не проводився багатоквартирних будинків, не збиралися окремо кошти на ці багатоквартирні будинки, на їхні капітальні ремонти. Ось саме тому, наприклад, коли закон про приватизацію був прийнятий, його ще, до речі, ніхто не відмінив, і наша 10 стаття, вона так і вказує на обов'язок попереднього балансоутримувача, ось того власника, брати участь у першому капітальному ремонті. Тому ми пропонуємо, аби тут зійшлися в балансі, в розумному, правильному, економічному, фінансовому балансі інтереси і обов'язки і можливості. Так? Тому ми говоримо, жодному співвласникові не можна просто так нічого давати. Ми маємо прийти до цього усвідомлення, прийти до цієї відповідальності. Але і влада в даному випадку, якщо ми говоримо про міську владу і про територіальний, про бюджет територіальної громади, і територіальна громада зобов'язана. Чому? Тому що, знову, якщо ми звернемось до закону про місцеве самоврядування в Україні, там також є норми, які вказують на те, що місцеві ради, вони організовують і фінансують капітальні ремонти. Тому інакшого виходу, ніж співфінансування, коли з одного боку є частка бюджету територіальної громади, з іншого боку є частка власники, які вкладають іншого законного шляху, аби ремонтувати, капітально ремонтувати будинки, сьогодні просто-напросто не існує. Ось, до речі, наші колеги з Києва
Зокрема, керівниця департаменту житлового господарства КМДА Віра Радченко, вона наголошує неодноразово на цьому, що не можна, не дозволяє сьогодні закон інакше, ніж на умовах співфінансування проводити капітальні ремонти. Наприклад, в Києві, у Львові вже давно-давно ніхто інакше, ніж на умовах співфінансування капітальні ремонти не проводить. Що ж відбувається сьогодні у нас у місті? Ми бачимо, що з бюджету, з нашого з вами бюджету, витрачаються кошти, так? Витрачаються кошти. Називається, що витрачаються вони на капітальний ремонт. На який капітальний ремонт? Хто контролює цей капітальний ремонт? Які співвласники вирішили, який саме ремонт треба провести у них в будинку? Все це відбувається без того, що співвласники приймають рішення. В якому обсязі цей капітальний ремонт проводиться? Ось ми взяли, порахували наша попередня програма, що існувала 5 років. Так? Там, якщо взяти кошти і кількість будинків, які поремонтовані, це за даними Департаменту міського господарства, то виходить, що на кожен будинок близько 50 тисяч коштів. Який це, скажіть мені, будь ласка, капітальний ремонт можна за такі кошти провести? І знову ж таки, немає контролю, немає можливості впливати ані на вибір підрядника, немає можливості обрати ані якісні матеріали, немає можливості впливати, контролювати виконання робіт. І знову ж таки, ми просто витратили кошти, а де результат? Падучість наших будинків, вона з кожним роком, вона все більше і більше. Тому тільки співфінансування на прозорих умовах, які пропонує наша програма. Наша програма – це програма, яка підготовлена ініціативною групою, ми довго над нею працювали. Програма співфінансування капітальних ремонтів спільного майна багатоквартирних будинків. Що ця програма прийнята і вона працює, не працює? Що з нею? От дивіться, сьогодні в нас таке, знаєте, двопрограм'я, в якому сенсі? Сьогодні ми з вами, з одного боку, говоримо про програму, яку пропонує ініціативна група, а з другого боку, ми не можемо не звертати увагу на програму, яка була прийнята на сесії нашої міської ради у грудні, на грудневій, передноворічній сесії. Ця програма називається «Програма розвитку житлового господарства міста Одеси». І ось там є такий один додаточок, де і йдеться про співфінансування. Але от про співфінансування чого, на яких умовах, які будинки, все це викликає у нас дуже-дуже багато питань. Чому? Тому що перше сказано, в програмі можуть приймати участь усі будинки. А якщо почитати – ні, не усі. Тільки ті будинки, в яких або не створені ОСББ, і там сьогодні надають послуги колишні ЖКСи, або це може бути ОСББ. Інші будинки, чітко сказано, що вони не допускаються до участі у програмі. Ані будинки, які побудовані фінансування інвестуванням, наприклад. Ані будинки, які побудовані як житлово-будівельні кооперативи. Ці люди начебто не є мешканцями Одеси, начебто вони не є членами територіальної громади і на них блага міського бюджету не розповсюджуються. Чому так відбувається в нашому місті? Здається, все так прозоро, чесно. Ось ви створені, так, ідіть, пишіть свій проєкт, що вам треба, будемо домовлятися. Ще й депутатські фонди є, так, з яких також кошти не так просто дістати. Але, можливо, по округу звернутися і сказати, ось у нас там біля будинку хоч майданчик нам зробіть, так, дитячий, хоч щось. На це можливо також кошти дістати. Але під великим питанням. Чому так, Станіслав? Питання, ви правильно зазначили, саме в прозорості. Прозорості ніякої немає наразі в той ситуації, яка діє на сьогоднішній день. Навіть з прийняттям того пунктика про співфінансування, прозорості там теж ніякої немає. Тобто ми залишаємо ту ж саму програму, яка була до цього про ЖКХ, просто переробляємо її під новою назвою, додаємо якісь додаткові пункти, які мають бути слугувати на благо населення, але при цьому це населення продовжує не приймати участь в цьому питанні, тому що його в програмі немає.
І наразі ми ж бачимо те ж саме. Тобто, для того, щоб мені прийняти участь в цій програмі, мені потрібно створити ОСББ або мати управителя ЖКС, а всі інші, що будуть робити, дійсно, згодом з колегою. Питання ще друге про те, що будь-яка програма має забезпечувати потреби безпосередньо мене, як власника квартири в цьому будинку, так? Як я от особисто там буду отримати яку вигоду з цього? Тобто хтось буде робити щось гарне для мого будинку, при цьому я не можу ані прийняти рішення, що давайте іншого підрядника візьмемо, або давайте хоча б мені якийсь інший матеріал використовувати, або я особисто там є, наприклад, там електриком-сантехніком, хочу теж попрацювати на благо свого будинку, я теж не можу прийняти в цьому участь, тому що це програма міськради, в якої має приймати тільки ті підрядники, обраний міськрадою, який заключає договір безпосередньо з міськрадою, а я тут яким чином приймаю участь. Тобто мені насильно хочуть зробити класно, при цьому я в цьому класно не приймаю причинити участь. Причинити добро. Причинити добро, так, вірно. І воно не змінюється з прийняттям того пунктика маленького про співфінансування. Як я бачу подальший розвиток як цього питання? Як це можна рухати, так? По-перше, окей, хоча б прийняли цей маленький пунктик. В цьому пунктику маю приймати участь зараз хоча б декілька ОСББ, щоб побачити, як це не працює. І тільки після цього можна буде подавати додатково на міськраду проект про те, що дивіться, а ми до цього казали, що це працювати не буде. Давайте тепер зробимо нормально для того, щоб ці ОСББ мали можливість приймати у цьому участь. І саме найголовніше, співфінансування має мати під собою мету укладання тристороннього договору, в якому буде з одного боку міськрада окей, тому що вона в цьому приймає участь. З іншого боку, це має бути ОСББ, яке теж приймає в цьому участь. І третя сторона – безпосередньо підрядник, якого має контролювати ці двоє. Тобто контролювати підрядника буде і міськрада, і ОСББ, наприклад. Таким чином буде виконано паритетні умови, в яких кожен отримує те, що він хоче, і може якимось чином контролювати виконання цих робіт і вносити найголовніше зміни до виконання цих робіт. І тоді кожен зі сторін отримує благо, і це благо буде зрозумілим мені, як безпосередньо мешканцю цього будинку. Ще одне питання про велику термомодернізацію. Хочу поговорити, наче дуже така корисна і потрібна справа від уряду. Так, оголосили це роком великої термомодернізації, але утеплення будинків, щоб тепло зберігалося, так, і, можливо, наступного опалювального сезону вже буде краще і з оплатою тарифів, можливо. Але програма знову скидується на місцеві ради, і знову місцеві ради будуть вирішувати, як це все буде відбуватися. Якщо зі співфінансуванням не прозоро, як бачимо, чого чекаєте від цієї програми? От дивіться, наприклад, якщо ми говоримо про термомодернізацію. У нас сьогодні є фонд енергоефективності, так? І працює програма «Енергодім». Так. До цієї програми можуть залучитися лише тільки будинки, в яких створені ОСББ. Держава сьогодні взяла такий курс, да? Так чи інакше, різними способами і методами, так? Держава хоче, аби власники взяли на себе ось відповідальність за свої будинки. Але, наприклад, наша асоціація неодноразово звертала увагу на те, що, зокрема, будинки житлово-будівельних кооперативів, які існують, юридично існують як юридичні особи, це єдині будинки, які десятиліттями самостійно, без звертань до влади, так, самостійно, своїми коштами, причому успішно утримували ці будинки, сьогодні держава повністю їх відсторонила від можливості прийняти участь у цих ось новітніх енергомодернізаційних процесах і отримати якесь відшкодування грошове. Якщо подивитися на програми, які ось міські, ви кажете, весь тягар ляже зараз на міський бюджет, ми бачимо, як міська влада ставиться до них, до тих самих житлово-будівельних кооперативів. От, наприклад, приймати участь у програмі співфінансування вони не можуть. Хоча в програму розвитку житлово-комунального господарства, ось яка була прийнята, заведені два види робіт. Це роботи з відновлення або облаштування систем протипожежної безпеки. Дійсно, це важливе питання, воно є нагальним, воно є дуже дорогостоячим. А другий вид робіт – це роботи якраз з термомодернізації. Вказано, що це обладнання будинків
лічильниками, встановлення теплових пунктів, утеплення мереж і таке. Тобто саме роботи на енергомодернізацію спрямовані. І там так само немає можливості житлово-будівельному кооперативу взяти участь, аби термомодернізуватися, як то кажуть. Тому, звичайно, ми маємо з вами розуміти, що інакшого виходу у нас, ніж приймати ефективні якісь заходи, так, вже багато дуже заходів розроблено, ніж впроваджувати ось ці заходи у життя, в нас немає. Але тут виникає питання, чому так виходить, що в одних, наприклад, муніципалітетах, так, у великих громадах, візьмемо, наприклад, і Київську, і Львівську громаду, так, чому працюють програми, які засновані вже на діючих нормативних актах, і в яких і прозорі механізми енергомодернізації, так само, зокрема, Київська програма нещодавно нам розповідала про це пані Радченко. А в Одесі, наприклад, так, ще й досі програм немає, і треба битися за кожну ідею, яка в інших містах працює вже по 5-7 років. Тут, можливо, треба нам приймати, можливо, якісь модельні, скажімо так, закони, на основі яких розроблялися б ось ці міські програми. Так, ми розуміємо про децентралізацію, так, про те, що у кожного муніципалітету є певна автономія, але мають бути якісь загальні правила, на яких безпосередньо кожен із муніципалітетів і буде виробляти, розробляти свої програми. Загальні, спільні для усіх громадян нашої держави. Чому так зі скрипом все в нас відбувається? Треба за все боротися, от наче і люди організувалися, так, і в них все окремо, і вони готові, і хочуть краще жити в своєму будинку, і мають на це повне право. Але ось так. Дійсно. Особливості в нашого міста, так, якщо в інших містах працює, а у нас не працює. Це особливості нашої міськради чи що? Ну, по-перше, у нас дійсно все законодавство йде в підтримку саме ОСББ без врахування інших якихось об'єднань. По-перше. По-друге, якщо казати вже про нашу міську раду, в нас якось це дуже складно йде саме через те, що немає нормальної статистики. Скільки у нас реальних будинків, в якому стані ці будинки знаходяться. Якщо ми кажемо, скільки будинків, то які ці будинки, тільки скільки поверхів в цих будинках, яка статистика нормальна має бути, її немає. Тобто, наприклад, якщо ви звернетесь до того ж департаменту ЖКХ, спитаєте, скільки у нас будинків, вони відповідають, а ми не ведемо облік будинків, вибачте. Коли я звертаюсь до органу статистику з питанням, а скільки у нас будинків, вони кажуть, окей, ми дамо таку інформацію, але це платно. Ну, в мене питання, окей, тобто орган статистики займається питанням статистики, але це коштує якийсь кошт. Департамент, який мав би займатися цим питанням, в них цієї інформації немає. Про які програми взагалі тоді кажемо? Як вони приймаються і на що вони розраховуються? Більш того, якщо ми кажемо про безпосередню термомодернізацію, окей, нещодавно ми бачили питання, коли ТГО підняло тарифи для декількох будинків саме через те, що у них немає лічильників. І якщо подивитися, що це будинки, які обслуговуються ЖКСами. В будинках, які обслуговуються ОСББ, такого питання немає. Чому? Тому що ОСББ самостійно або встановили цей лічильник за власний кошт, або приймали участь в державних якихось програмах, або це встановило ТГО, коли це мало можливість встановити ТГО. Питання щодо встановлення лічильників піднялося тільки після паніки, яка виникла з виставлянням нових платіжок. Ну, тобто, в них теж немає статистики, скільки вони встановили лічильників, вони не мали можливості попередити мешканців про те, що, шановні, у вас зараз буде повний аврал, давайте якось вирішувати це питання. І тільки після того, як аврал виник, депутати чомусь запікувалися різко, а давайте скинемося, що 40 мільйонів викинемо ще додатково на лічильники. Може, питання не в лічильниках, а почати потрібно просто з статистики. І якщо взагалі-то казати про всю термомодернізацію, в якому стані знаходяться будівлі, які знаходяться на території Одеського мікрорайону, скажімо. До речі, програма якраз включає те, що вони хочуть почати з інвентаризації. Зрозуміти, а що з будинками? Так. Що таке інвентаризація в цьому випадку має проводитися? Яка програма, перепрошую? Про термомодернізацію. Ага, просто порахувати, що і де. В програмі термомодернізації не зазначено, яким чином буде проводити інвентаризація цих будинків. І не забуваємо,
маємо... За цей кошт, звичайно. У нас це також за чий кошт банкет. А це по-перше. По-друге, якщо ми кажемо, що нам потрібно інвентаризувати, давайте не будемо забувати про законодавство, яке слугує цьому питанню. Тобто, наприклад, кожна будівля, починаючи з 2020 року, яка збудована нова, вона має отримати енергетичний паспорт. Без енергетичного паспорта жодна будівля не має існувати взагалі. Скільки ви бачили енергопаспортів на новій будівлі? Де ви їх бачили взагалі? Хтось з забудовників це хоч якось опублікував? Ні, немає. Тому, може, давайте з простішого почнемо, просто надамо будинкам енергопаспорти. Таким чином ми будемо знати, скільки ці будівлі зараз випромінюють енергії, скільки вони викидують енергії у повітря, і ми будемо мати тоді розумну вже стратегію, скільки коштів нам потрібно для того, щоб цей будинок привести до ладу. І найголовніше, ми через отримання енергетичних паспортів на кожен будинок отримуємо нормальну статистичну інформацію, скільки у нас будинків, в якому вони стані знаходяться, скільки коштів їм потрібно. І найголовніше, що зараз є питанням щодо кошту там, на газ, на електроенергію, на все інше, наскільки зменшиться використання енергії цим будинком після модернізації. А не просто ми зараз з пушки стріляємо по горобцях. Ну, давайте виділимо 550 мільйонів гривень на те, щоб відремонтувати 5 тисяч будинків. Ну, це смішно. Можна робити простіші речі, які дають розуміння кожному мешканцю будинку, кожному співвласнику багатоквартирного будинку, навіщо йому термомодернізувати свою будівлю. Якщо спитати зараз пересічного громадянина, чи хоче він термомодернізувати свою будівлю, він скаже, навіщо мені це потрібно? Я отримую субсидії, держава за мене платить. Перше. По-друге, в мене ЖЕК, мене все влаштовує. Я плачу там мізерний тариф, і мене це влаштовує. По-третє, навіщо мені встановлю лічильник, якщо я буду платити більше? Наприклад, зі газом, ми можемо казати. І ну, це дійсно питання. Борги перед ТГО погасить міська влада згодом. Тобто ми? Да, не ж за що говорю, да, навіщо мені щось робити, борги, якщо за мене знайдеться хтось, хто заплатить. Ось така в нас позиція, розумієте? З однієї сторони ідеї гарні, але от вас слухаєш, ну трохи утопічно все так. А в чому утопія? Ну що? Це не є проблемою. Що? Так, це не проблема, але воно не вирішується. Не вирішується, мабуть, через те, що дійсно вірна статистика комусь буде невигідною. Якщо просто створити реальну карту будинків, реальну карту стану цих будинків, то хтось цього не виграє, наприклад, ЖКС, тому що буде зрозуміло, в якому стані ці будинки. І на прикладі того, що я вже приводив, дуже велика різниця між ЖКС-овським будинком і будинком, який обслуговується самостійно з мешканцями, велика різниця саме в тарифах. Тому що якщо обирати управителя за конкурсами, які має провести міськрада, мешканці не будуть мати можливість сказати, а давайте змінимо тариф. Тому що управитель, який прийде за цим конкурсом, він встановить тариф, який буде вищим за іншими рівнями тарифів в Одесі. До речі, в Одесі мінімальний тариф – це 3,81 гривня за квадратний метр, максимальний тариф – 27 гривень за квадратний метр. Є ще новобудови, які створили зараз тариф там близько 30 гривень за квадратний метр. Тобто рознос дуже великий. Це класно з одного боку. А з іншого боку про це ніхто не знає. Ну, тобто це я самостійно зробив аналіз просто будинків і це визначив. А інші до мене будинки постійно приходять, питають, а який тариф, а як його взагалі, а що до нього входить. Тобто пересічний громадянин, пересічний співвласник багатоквартирного будинку не розуміє, чому такий тариф, з чого він складається і як на нього можна взагалі-то впливати. Тобто, якщо тариф піднімається, в розумінні звичайного громадянина є, окей, якщо воно стало коштувати більше, тоді я маю отримати класні послуги. Але ми цього не бачимо. Але це працює не так. На жаль, поки що. Угу. І я саме наголошую, що через створення саме ОСББ ми можемо до цього прийти через безпосередньо те, що ми будемо бачити на власні очі, що відбувається в цьому будинку. Ми зможемо це контролювати. І кожен зможе приймати в цьому участь, тому що ОСББ – це дійсно демократія. Чи прийдемо ми коли-небудь до того, що ЖКСів не буде, будуть лише ОСББ? Звичайно. Звичайно. Вірити в наше суспільство. Колись прийде.
Ну, всі знають, що дорогу осіляють ідущі. Угу. Тому, якщо не починати зараз, і, звичайно, ми зараз дуже у складній ситуації, так? Тому що принципово змінюються умови взагалі нашого існування. Від існування у межах свого двора, свого будинку, до взагалі глобальних питань там, і геополітичних так само, розумієте? Тому треба нам знову ж таки змінюватись, так? І треба діяти. Тому що якщо ми будемо чекати, що щось відбудеться без нашої участі, то чекати нам доведеться ще дуже і дуже довго. Тому ми і говоримо, що треба брати на себе ініціативу, треба пропонувати, треба достукатися. Там, де тебе з одних дверей випхали, треба заходити в інші. Тобто, ми, наприклад, якщо от говорити про мене як представницю ініціативної групи, програми нашої з півфінансування, то ми, наприклад, ми відкриті до діалогу. Ми намагалися неодноразово звертатися до департаменту міського господарства. Ми пропонували ідеї, ми говорили ось краще так, а давайте візьмемо звідси, а давайте тут подивимось. І врешті-решт, що ми отримали? Наприклад, керівниця департаменту міського господарства пані Наталія Мостовських, вона каже, це дуже добре, ініціативні громадяни, це дуже і дуже добре, і вони мають приймати участь у міському самоврядуванні. Проте в нас вже програма є, і тепер хай вони приходять через рік, наприклад. Але ми будемо це питання тримати на контролі. Ми знаємо, що напряму має бути винесена, відповідно до статуту, напряму має бути винесена ця програма до сесійної зали. Ми не зупиняємось, ми проходимо комісії, ми проходимо узгодження з провідними департаментами. І ми будемо кожному буквально депутатові роз'яснювати, що ми отримаємо, а що ми втратимо. Чи в нас залишиться програма, що прийнята програма, запропонована ДГХ, чи ми дійсно станемо на ось ті нові, скажімо так, да, рельси і будемо розбудовувати, так? Будемо будувати ось ту Швейцарію, про яку нам наголошували, до якої нам ще дуже і дуже далеко. Дякую вам за цю розмову, дякую, що завітали. Ольга Нагуш та Станіслав Драганов були цієї години. З вами була я, Ольга Голодова. На цьому прощаюсь. До нових ефірів лайв-студії. Далі світові новини. Не перемикайтесь.